Усім привіт, дякую, що дивитеся. 2 тижні тому в Одесі офіційно стартував купальний сезон. Ну, як купальний. Влада назвала його оздоровчим. Але якщо подивитися на те, що плавало у воді ще буквально місяць тому, то складно його назвати оздоровчим. Але гаразд, фахівці кажуть, що море після підриву Каховської ГЕС очистилось і абсолютно безпечне для відпочивальників. Але виникає питання, а куди ж поділося сміття? Так, частину прибрали з пляжей, а інша... Загалом нічого катастрофічного у цьому немає. Знову ж таки, як запевняють фахівці. Але ж дивіться, всі ми пам'ятаємо, що на початку повномасштабної війни Росія своїми мінами замінувала усе Чорне море. А до них ще додалися протипіхотні міни «Пелюстка», якими була замінована територія Херсонської області і які змило після підриву Каховської ГЕС. Вони достатньо маленькі, за розміром в довжину десь 12 см, і тому їх вкрай складно помітити, тим паче під водою. Можуть бути присипані піском, можуть бути переміщуватись водними потоками. Вони, напевно, можуть бути там залишатися. Але і тут у влади є відповідь. На усіх пляжах, де дозволено офіційно купатися, їх 6 встановили протимінні сітки. Систематичне обстеження дна тої локації, де буде відкритий пляж, це загрожувальна сітка. Але чи дійсно вони можуть зупинити міну? Місцевий еколог Владислав Болінський, якого ви вже бачили, обстежив таку сітку на одному з пляжів Одеси. І після перегляду наступного відео виникають певні питання. Зараз ви побачите. І ось на всю відстань, аж до того пірса, ці сітки загороджувальні мають ось от такий ось погляд. Звичайно, я не хочу в цьому питанні бути вкрай радикальним і казати, що в жодному разі не відвідуєте пляжі, тим паче, що дуже складно встояти перед спокусою, позасмагати і покупатися в нашому прекрасному Одеському морі. Єдине, що будьте обережними, зважаючи на усі згадані у цьому випуску ризики. Пишіть, чи погоджуєтеся ви, чи була ця інформація корисною для вас, ну і підписуйтесь на канал та ставте свої вподобайки. Байки.